друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одразу після вибухів в Москві теракту телеграм-канал «Кремлівський Щур» пише про те, що Патрушев готує терміновий борт з Москви у США для переговорів. Він пробуде там цілий день, спілкуватиметься про перехід влади, легітимність та визнання. Взамін повне відведення війська та зачистка слідів усіх колаборантів та зрадників або віддадуть Україні, або приберуть, пише телеграм-канал. Якщо Росія приведе війська та буде готова виплачувати репарації, владу Патрушева визнає світ, а заодно почне знімати санкції. Втім, у Патрушева також є список вимог. Смута в Росії почалася, війна з Путіним за крісло. Що ж, Росія проголосувала за війну, і тепер у Путіна розв'язані руки на все. Після виборів Путін здійснив жахливий теракт проти росіян, пише журналіст Юрій Бутусов. Сценарій старий, який Путін вже використав при захопленні влади, той самий Рязанський цукор, ті самі вибухи будинків у Москві, той самий Норд-Ост. Звичайно, що терористів усіх знайдуть та вб'ють, можливо, залишать одного, який зізнається, що його готували в Україні, будуть знайдені українські документи. Путіну потрібні гори тіл у Москві, щоб провести нову хвилю мобілізації армію. І щоб ніхто не посмів ухилитися, щоб гнати нові натовпи на місні штурми. Щоб дискредитувати підтримку України за кордоном звинуваченнями у тероризмі та викликати співчуття до РФ. Щоб звинуватити Україну у тероризмі і посилити бомбові удари по українських містах і виправдовувати вбивства мирних людей, дітей і інфраструктури. Щоб записати у терористи весь український народ, як у 1999-му після вибухів у Москві у терористи записали усіх чеченців. Відповідь України має полягати у створенні нарешті чіткої стратегії оборони, яка досі у нас відсутня. Негайно ухвалення нової системи мобілізації, негайного проведення реформ в армії на основі досвіду 2 років повномасштабної війни. Йде війна за виживання, і сьогодні Путін показав, що б'є стільки, скільки йому треба для досягнення його політичних цілей, а життя українців рахувати Росія не збирається взагалі. Гур в той же час зазначає наступне. Гур – розстріл в Крокус Сіті Холл був організований російськими спецслужбами. Мета теракту – виправдання ще більш жорстких ударів по Україні та тотальної мобілізації на Росії. Заява Піскова, яка пролунала незадовго до теракту про війну лише фасфальта реально спланованої кремлівської спецоперації. Вочевидь, Кремль може звинуватити в організації теракту Україну і використати розстріл власних громадян як привіди для ще більш жорстких ударів по цивільній інфраструктурі та вбивство цивільних українців. Сьогоднішній удар по цивільній інфраструктурі України – це ще одна ланка в ескалації, ініційованій Путіним. Проте безперешкодне пересування групи бойових з автоматами центром Москви, як і маса інших беззаперечних доказів, свідчать про те, що розстріл в Кроку Сіті Холл був організований російськими спецслужбами, про підготовку теракту попереджали й міжнародні посольства. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!